Добрий день, Україна. Станом на зараз проведено збір даних із семи областей, в яких припинені або частково припинені бойові дії щодо руйнувань. Маємо можливість почати процес відновлення на території Житомирської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей розташовано понад 6 тисяч населених пунктів. Майже півтори тисячі з них перебували під окупацією. 38% населених пунктів вже активували роботу органів місцевого самоврядування та їхніх виконавчих органів. 13 сіл та міст Херсонщини отримали гуманітарну допомогу. Роботу гуманітарних штабів розпочати на території 95 населених пунктів. Її організовують обласні військові адміністрації спільно з ДСНС. Відкрито тимчасовий насипний міст у Романівці, що поєднує Ірпінь, Бучу, Гостомель, Ворзель із Києвом. Роботи тривали п'ять днів і велися цілодобово. Частина Харківської області залишається окупованою, там тривають бої. Проте на дорозі М-03 від Харкова до звільного Чугуєва проводяться роботи з прибирання залишків знищеного окупантами цивільного транспорту та ворожої військової техніки. Вивезли 14 одиниць. На трасі М-18 мерефа Лозова йде ямковий ремонт. Цими дорогами пролягають евакуаційні маршрути з регіону. Сумщина активно відновлює свою інфраструктуру. У місті комунальники, місцеві жителі та волонтери здійснюють санітарне очищення вулиць, вивозять сміття. У домівках мешканців двох районів Тростянця та села Люджа вже є світло. В Охтирці проводиться підключення житлових будинків до водопостачання. На Чернігівщині розпочато влаштування тимчасових переправ біля сіл Смолен та Якубівка. Вже майже тиждень ведуться відновлювані роботи на Житомирській трасі. Її прибирають, розчищають від понівечених автівок і техніки, паралельно демонтують зруйнований міст поблизу Стоянки та споруджують тимчасову переправу. На Житомирщині будують тимчасові переправи через річку Грезля та Ірша Коростенецького району. Проводиться розмінування села Веселівка. Усього розміновано 168 населених пунктів з півтори тисячі, що перебували під окупацією. На території Київської області вже працює 128 штабів ДСНС. Понад 400 населених пунктів вже поновили роботу національної поліції. Відновлюється критична інфраструктура у звільнених від російських військ регіонах. Півтори тисячі населених пунктів вже відновили. Газове забезпечення на 90%, постачання електроенергії у понад тисячі населених пунктів, водопостачання та водовідведення на 50%, Роботу АЗС поновлено у понад 300 населених пунктах. 640 населених пунктів вже мають послуги мобільного зв'язку та інтернету. Відновили роботу. Заклади медицини у понад 400 населених пунктах, аптеки, продовольчі магазини відновлено на 30%. У 300 населених пунктах відчинили двері ЦНАПи. заклади середньої освіти на 35%, вищі навчальні заклади на половину. 75 населених пунктів вже відкрили банки, понад 300 – відділення Укрпошти. Нині опрацьовується загальна кількість пошкоджених об'єктів у звільнених областях. З резервного фонду буде надано перший мільярд гривень на відновлення. Кабінетом міністрів України було ухвалене рішення надати кошти на ліквідацію наслідків воєнних дій. Київська область отримає 400 мільйонів гривень, Чернігівська область 250 мільйонів гривень, Сумська область 250 мільйонів гривень і Житомирська область 100 мільйонів гривень. Кошти резервного фонду. Призначення на ремонт та заміну вікон, конструкції дахів і покрівель, фасадів будинків, відновлення доріг, інженерних мереж та систем, зокрема тепла, газу, води, електроенергії, прибирання розбитої воєнної та цивільної техніки, очищення вулиць і прибудинкових територій. Поточні ремонтні роботи розпочато в багатьох населених пунктах впродовж місяця-півтора розраховуємо їх завершити. На сьогодні через дію вже зареєстровано 66 тисяч заявок щодо пошкодженого або знищеного майна. Нині виробляється підхід щодо пріоритизації надання житла тимчасово переміщеним особам та їхнього працевлаштування. Найближчим часом розпочинаємо будівництво житла, що буде надаватись тимчасово переміщеним особам. Вивчаємо ділянки для його будівництва, потужності в областях з точки зору наявності, необхідних ресурсів і будівельних компаній для якнайшвидшої реалізації проєктів. Щодня працюємо, щоб українці якомога швидше повернулись до своїх міст та звичного життя.